Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Maxi Food Kazan. Дуже довго йшли до цієї страви і нарешті ми її приготуємо. Ми сьогодні будемо готувати шурпу в казані. Ми готуємо от з таких інгредієнтів. У нас тут є баранина, говядина, обов'язково болгарський перчик, помідорки, цибулька, чесничок, картопля, морква, зеленушка, додамо трішечки аджики і приправки. Друзі, з вас лайк, підписуйтеся на канал, а ми побігли готувати. Друзі, поставили пічку, зараз починаємо її розпалювати. Так, друзі, у нас казан на 12 літрів, заляли ми водички 8 літрів, водичка холодна, колодязна. Зараз ми додаємо водичку. М'ясце. Друзі, закинули м'ясце в казан. Зараз наша головна задача, щоб він прокипів. Прокипіла водичка. Знімемо шуму. А потім вже на дуже маленькому вогні будемо томити наш бульйон. Після чого будемо додавати всі інші інгредієнти. Друзі, приступаємо до нарізання цибульки для шурпи. Друзі, починаємо знімати шуму. Трішки бульйончик починає підкипати. Бульйончик вариться. Так, додаємо цибульку в шурпу. Цибулька має трішечки проваритися. Друзі, беремо, нарізаємо картошку пополам. Нарізаємо перчик. Закидуємо томати. І закидуємо ще сюди, додамо маринований перчик.
шурпа у нас вийшла. Куштуємо шурпу. Юшечка. Юшка мега навариста получилася. Зараз саме головне, спробуємо м'ясце. Друзі, перфекто. М'ясо просто розходиться на волокна. Супер, класно. Друзі, з вас лайк. Підписка на канал. Та коментар. Всім гарного дня. Любимо, цілуємо вас. Пока-пока.